Я Лиді, я захисник вітчизни, я мама. Колектив газети «Красний луч» вигадував різноманітні конкурси для дітей, юнаків, жінок. І таким способом заохочував до спілкування читачів. Виявилось, що вони ще не встигли охопити саме чоловіків. Ми довго думали, як же інститут отцовства возродити в нашому місті і привлечь мужську аудиторію читательську к нашому зданню. Тому було прийнято рішення рідколегії з 1 июня. До 20 августа на странице городской газеты провести конкурс «Я шахтер». Поскольку наш город шахтерский и очень много угольных предприятий, и в основном нашу газету читают работники угольной промышленности. Конкурс викликав зацікавленість краснолучан, і до редакції почали надходити фотографії. А з їхнім друком на сторінках газети – і голоси в СМС. На сьогоднішній день ми вже больше 20 фотографий получили, но самое большее, что меня удивляет, это огромное количество голосований. Поскольку победитель данного конкурса будет выбираться согласно СМС-голосований, и идет у нас большой именно призовой фонд, ГП «Донбасс Антрацит» выступает главным генеральным спонсором, депутат областного совета партии регионов, представитель Шахтерской гвардии труда Александр Иванович Дубовик. Поэтому, дорогие наши читатели, шахтеры, ваши жены и ваши дети, мы приглашаем вас активно принять участие в этом конкурсе, продолжить его. И у вас есть время, присылайте фотографии на наш электронный адрес, принесите нам в редакцию, голосуйте всеми бригадами. Фотографії надрукують почергово у наступних номерах. Підсумки планують оголосити на урочистому святкуванні Дня шахтаря. Цього року воно відбудеться 28 серпня. Цель нашого мероприятия, даного фотоконкурсу городського, це підняти престижність шахтерського труда, щоб молоде покоління, яке зараз вчиться в училищах, технікумах, на профільних професіях, знали о том, що представители даної нелегкої професії, яка олицетворяється с тяжким трудом, добытчики черного золота, люди, достойные того, чтобы о них знали наши жители. Організатори конкурсу кажуть, що люди повинні знати в обличчя тих, чия праця допомагає обігріти та освітити наші будинки та життя. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».